Поки футбольні фанати всієї Європи намагаються придбати квитки на Євро-2012, херсонці вже цими вихідними мали можливість абсолютно безкоштовно відвідати фестиваль світового футболу. Футбольні команди з 18 херсонських шкіл змагалися за Кубок «Херсон-2012». Ідея проведення такого масштабного заходу належить депутату Херсонської міської ради, керівнику оргкомітету проєкту «Херсон-2012» Сергію Карунусу, який, розуміючи хвилювання юних футболістів, на початку турніру побажав. Я желаю учасникам, в першу чергу, такого соревновательного духа, действительно настоящего азарта, ну и, конечно, чтобы победил сильнейший. Нагадаємо, за тиждень до змагань шляхом жеребкування для кожної шкільної команди було визначено країну, яку вони представили на фестивалі і під прапором якої вийшли на футбольне поле. Синьо-жовтий прапор з гордістю тримали в руках хлопці з 6-ї гімназії. Ми ще вважаємо патріотами. Я хотів бути на Шевченка похожим. Я теж. Ну и на Милевского. Алиев. А мне Милевский попался. Хотел, да, Милевский, 10-й номер, мой любимый. Милевский, Форелла. А от збірна команди 52-ї школи на фестивалі світового футболу грала під прапором Англії. Ми цим гордимося, тому що Англія дуже сильна команда. Ну, ми, коли узнали, дуже впечатлились і думаємо, будемо захищати цю країну достойно. На відміну від футболістів з 52-ї школи, хлопці з навчального закладу номер 11 про збірну команду Хорватії, яку вони представили на змаганнях, знають небагато. Про Хорватію ми взагалі нічого не знаємо. Ми хотіли, звісно, грати за Україну, за Росію, за такі більш близькі команди. Но в дальнейшем, я надеюсь, ми будемо більше знати про цю команду, оскільки ми за нею граємо, ми повинні пам'ятати, знати. До речі, організатори футбольного фестивалю передбачили, що пробіли в знаннях школярів будуть. Тому паралельно з підготовкою до турніру займалися і просвітницькою роботою. Діти пішли в бібліотеки. Вот, они начали узнавать, во-первых, начали с того, кто же лучшие игроки, потому что каждому, наверное, хочется быть как бы прототипом одного из игроков этой страны, этой команды. Продолжится это изучение стран тем, что мы проводим фестиваль. После этого завершения проекта у нас продолжается фестиваль культуры и искусства тех стран, вот команды которых будут представлять эти страны. Прекрасно, что организаторы этот турнир как пробный обкатывают сейчас, и подобные детские турниры будут проведены в планах организаторов. Это есть и осенью этого года, и весной следующего года. То есть этот турнир будет охватывать все большее количество и школ, участников, соответственно, и разные возрастные группы. Щодо самої гри, то вона проходила за правилами міні-футболу одразу на двох полях. Матчі судили професійні арбітри. Зокрема, Заур Курбанов, асистент арбітра першої ліги, переконаний, для юнаків це неоцінений досвід. Ми підказуємо, як необхідно в яких ситуаціях виводити м'яч, з якого місця відбувається нарушення, вводиться нарушення правил, за які нарушення показуються карточки. І діти, проходя ці тренування, вони вже знають, як в дальнейшем себе вести на футбольному полі, на таких родах мероприятиях, на таких іграх. Перше місце на фестивалі світового футболу і Кубок «Херсон-2012» здобула збірна Голландії, яку представила 20-та школа. Срібло отримала школа номер 52, яка змагалася під прапором Англії, а бронзу забрали юнаки 44-ї школи, які були у футболках італійської збірної. Про успіхи юних футболістів знатимуть не лише в Херсоні, а й в країнах, збірні яких вони представляли. Якщо ви бачили, кожна футболка, там обозначена країна плюс флаг. Их будут фотографировать, и они напишут письмо в каждое посольство. И как раз вот на продолжение этого фестиваля они будут приглашены. Зі 100 кроків, які організатори намітили зробити для реалізації проєкту «Херсон-2012», лишилося 99. Якщо вони будуть такими ж успішними, як і перший крок, фестиваль світового футболу, Херсон таки здобуде статус міста-супутника Євро-2012. Ірина Мезенцева, Іван Омельчук, телеканал «Херсон Плюс». –
22 травня актори і режисери прийшли по червоній доріжці на церемонію закриття 64-го фестивалю в Каннах. Усі з нетерпінням чекають найголовнішу новину – кому дістануться заповітні призи. Втім, результати виявилися досить передбачуваними. Призи отримали ті актори і фільми, яким і готували перемогу критики. Члени журі на чолі з Робертом Де Ніро оголосили такі результати. Золота пальмова гілка дісталася фільму «Дерево життя» американського кінорежисера Теренса Маліка. Звання «Краща актриса» удостоїлася Кірстен Данст, що зіграла у фантастичній драмі Ларса фон Трієра «Меланхолія». Самого режисера на церемонії не було, оскільки він був оголошений персоною нон-грата на фестивалі через свої некоректні висловлювання проти Гітлера та євреїв. Дякую за визнання, яке я отримала вперше в житті. І дякую Каннському фестивалю за те, що дозволив цьому фільму брати участь в конкурсі. Гран-прі журі дісталося одразу двом фільмам. Одного разу в «Анатолії» турецького режисера Нурі Більге Джейлана, а також «Хлопець з велосипедом» братів з Бельгії Люка і Жан-П'єра Дарденов, які отримали рекордну третю пальмову гілку за свої картини. Кращим актором визнаний Жан Дюжарден за роль у фільмі «Актор», знятому в стилі німого чорнобілого фільму, які були популярні у 20-х роках минулого століття. Кращим режисером став данець Ніколас Віндінг Рефн за бойовик «Драйв». Фільм розповідає про водія з Лос-Анджелеса, який отримує небезпечне замовлення і потрапляє у неймовірні пригоди. Короткометражна стрічка молодої української режисерки Марини Вроди «Крос» отримала золоту пальмову гілку в категорії «Короткий метр». 15-хвилинний нарис «Крос» – історія підлітка, що злиняв з уроку фізкультури, але вимушений бігти все своє життя. Зйомки проходили всього тиждень – у вересні минулого року в Києві. У фільмі зайняті тільки непрофесійні актори, а бюджет картини склав лише 3,5 тисячі євро. На церемонії закриття усі були вражені трюком з нової серії «Шрека» – «Кіт в чоботях». Для цього головні герої мультфільму Антоніо Бандерас і Сальма Хаєк забралися на пару величезних чобіт. Все дуже здорово. Зазвичай я виявляюся найменшою людиною в кімнаті, а зараз я найвища за усіх. Мені це подобається. Анджеліна Джолі з Дастіном Хоффманом приїхали прорекламувати «Кунг-фу панду 2». Хоффмана панда, схоже, трохи дратує. Але, мабуть, найочікуваніші прихильниками зірки – це Бред Піт і Джонні Депп. У п'ятій картині саги «Пірати Карибського моря» на дивних берегах Депп грає з Пенелопою Круз. На питання, чи хвилюється він, чи робота з'явиться перед серйозною аудиторією Канн, актор відповів наступне. Так, я завжди боявся критиків. Вони по-справжньому мене лякають. Тому ми приїхали в Канни. Бред Піт після того, як кіноепопея «Дерево життя» Теренса Маліка отримала золоту пальмову гілку, жартує. Його як актора не варто сприймати занадто серйозно. Не виключайте мене з претендентів на участь в «Місія нездійсненна». Я там буду. Понти – це не про мене. Цього року Каннський фестиваль проходив з 11 по 22 травня. Він здивував не лише числом зірок першої величини, але і кількістю укладених контрактів. А це говорить про те, що фінансова криза, що затьмарювала останні фестивалі, йде на спад. «21 травня мало б виповнитись 90 років Андрію Сахарову – видатному вченому, правозахиснику і громадському діячу минулого століття. Понад 20 років минуло з дня його смерті, але проблеми, вирішення яких Сахаров присвятив своє життя, актуальні і досі. Їх обговорили на дводенній конференції «Андрій Сахаров. Тривога і надія-2011», яку організував музей Сахарова. У конференції взяли участь представники зарубіжних правозахисних організацій. Вони дали оцінку діяльності Сахарова і ситуації з правами людини в сучасній Росії. Я скажу, що це країна, яка викликає у міжнародної амністії величезну стурбованість. У Росії серед європейських країн набагато більше проблем з дотриманням прав людини, аніж має бути у такої великої і сильної держави.
Згідно з даними Міжнародної асоціації Freedom House, з 2004 року Росія відноситься до розряду невільних країн через концентрацію політичної влади, залякування ЗМІ, політизацію правоохоронної системи. За даними організації «Репортери без кордонів», у 2010 році Росія зайняла 140-ве місце з 173 можливих у рейтингу свободи преси. Про ключові проблеми у сфері дотримання прав людини та модернізацію російського суспільства говорять і російські правозахисники, і громадські діячі. Самая главная проблема – это наша конституция, это нелегитимность нашей власти, это общее положение в стране в смысле права. Мы вовсе не являемся стороной rule of law. Никакого верховенства права тут нет, и права нету. Что модернизация – это прежде всего модернизации взаимоотношений между властью и гражданами, между которыми у нас пропасть лежит, пока есть непроходимая пропасть. Голова Ради з прав людини при президенті Росії Михайло Федотов вважає, що корінь проблеми у сфері прав людини в тоталітарному минулому країни. Ми просто ще ніяк не можемо вибратися із тих проблем, які нам створила стара тоталітарна система. Нам важливо вирватися із неї, вирватися на простор сучасного розвитку. І тоді у нас все вийде із модернізації, із демократизації. Академік Сахаров всесвітньо відомий своєю правозахисною діяльністю. З кінця 50-х він активно виступав за припинення випробувань ядерної зброї і вніс внесок в укладання Московського договору про заборону випробувань в трьох середовищах. З кінця 60-х років був одним з лідерів правозахисного руху в СРСР. У 1975 році Сахарову була присуджена Нобелівська премія миру. У грудні 1979 року і в січні 1980 Андрій Сахаров виступав із заявами проти введення радянських військ до Афганістану, за що був відправлений на заслання до Нижнього Новгорода. У 1986 році був звільнений. Згідно з дослідженням Левада-центру, 58% опитаних громадян Росії схвалюють діяльність Андрія Сахарова. В останні дні травня відбувся заключний відбірковий тур проєкту «Рок Арабат», де херсонські рок-гурти «Фріден» та «Шучу» змагались за перепустку до фіналу, який відбудеться у розпал курортного сезону на перлині Херсонського краю «Арабатській стрілці». Разом із новачками на головній сцені також виступатимуть досвідчені і популярні монстри року, визнані авторитети рок-музики з України, Росії, Прибалтики, Туреччини, Канади. Серед гостей фестивалю і рок-гурт «Моноліт» з міста Шостка Сумської області. В майбутньому колективу пророкують славу легендарної арії. Але вже і на даний час молодим хлопцям є чим похвалитись, адже в творчій скарбниці мають численну кількість нагород та премій. До Херсона монолітівці завітали не з пустими руками, презентували свій дебютний альбом. Много раз уже играли и в самом Херсоне, и в курортных городах, которые недалеко от города, в Железном порту, в Скадовске. Вот. Очень всегда приятная атмосфера, настоящий рок-н-ролл, поэтому во всех трассах туровых, когда мы проезжаем мимо, мы стараемся про Херсон не забывать. Вот и сейчас мы сейчас ездим в поддержку нашего альбома под названием «Жить и она ясновато». Наш дебютный альбом, он вышел прошлым летом, и вот с июня месяца мы зарядили такой огромный-огромный тур в поддержку этого диска, уже об'їхали більше 60 городів, от і зараз в Херсоні. Окрім 10 музичних композицій, що розмістились в першому альбомі, гурт «Моноліт» порадував своїх шанувальників і старими хітами. Херсонці, як то кажуть, відірвались по повній програмі. Братя, убий за долю України!
Що ж стосується підсумків відбіркового туру, то його переможцем став херсонський гурт «Фрідом». Тепер колектив активно готується до фінального виступу на узбережжі Чорного моря. До речі, крім фіналу проєкту «Рок Арабат», з першого по останній день літа продюсерським центром Григорія Борзенка будуть проводитись інші концерти. Серед них – фінали хіп-хоп-батлів, битви діджеїв, проєкту «Зіркова хвиля». Тож до зустрічі на Арабатській стрілці. Намічається дуже жарке літо. В августі місяці на Арабатській стрілці будет такой серьезный рок-движ и мото-движ. И мы там являемся уже почетными гостями. Поэтому мы в предвкушении такого настоящего рок-н-ролльного драйва не только вот в Херсоне, а и на Арабатской стрелке. Потом вас ждем, будет полный отрыв. Вера Підлісна, Віталій Бізюк, телеканал «Херсон плюс».